Майже на 50 гривень літр 100% спирту, на 12% 700-грамова пляшка натурального вина, шампанське на понад 13%. Роздрібні ціни на алкогольні напої в Україні з 9 вересня зросли. За місяць до того Кабмін ухвалив відповідну постанову, яка вже набула чинності. Жителі селища Жденіїво, що на Воловеччині, доволі спокійно сприйняли таку новину. Де подорожать, там тут менше п'яти. Будуть, бо хто привик на нього, то тяжко відучити. А мені одно, я можу обійтись без нього. Я равнодушно, буду самі робити. Там тут далі, може ще більше сургату чи як пити. Продавчиня в сільському магазині каже, ціни на алкоголь поки не підняли. Так, чули. Будете підвищувати ціни в магазині? Я не даю коментарів. Вибачте. У сусідньому селі Пашківці зустріли туристів з Польщі. Якраз купили в магазині алкоголь. Таньо. Дуже таньо, дуже дуже купити. Продавчиня в магазині ховається, але каже, люди тут бідно живуть, ціни піднімати нема куди, і так дорого. Не маєте що чуєте, бідні, село бідно, на самі пенсіонери живуть. На що бідні? Закарпатці не на камеру кажуть, пляшка – справжня валюта. У сільському магазині, крім пива, алкоголю на полицях немає. Ні, не підняли, то не знаю, тому що ми не мудруємо. Востаннє мінімальні ціни на алкогольну продукцію в Україні піднімали у листопаді 2016 року. Варто додати, після того підвищили і акцизи. На горілку – на 20%, на коньяк – на 17,6%, на краплені вина – на 12%. Чи піднімуть після чергового здорожчання алкоголю акцизний збір, покаже час.